Бажаю здоров'я! Сьогодні 6 лютого 2026 рік і у нас огляд бойових подій на Східному фронті. Чому новини краще, ніж на минулому тижні? Дивіться у цьому відео. Поїхали! Сьогодні розберемо, чому десь ворог нарощує свої атаки, а десь зменшує свій натиск. Що сприяє цьому і до чого нам потрібно готуватися у майбутньому. Починаємо з північної сторони. Зі сторони Орехово-Василівки по трасі на Слов'янськ орки дійшли до Привілля, де на окраїнах селища вже йдуть бої. Половина Міньківки ворог вже окупував. Новомаркове повністю під контролем ворога. Фіксується прохід навіть далі від селища. Росіяни вже захопили більше 50% Маркове. Майське досі не по зубам оркам. Не знаю, яка там бригада наша стоїть, але хлопці просто тигри. По Часовому Яру без змін. Але в районі Ступочок по трасі до Костянтинівки ворог просунувся десь на 1,5 кілометра. По самій Костянтинівці у самому місті ворога повибивали. Місто повністю під контролем Збройних сил України. Але ворог присутній на околицях міста, в садах та зі сторони Клебан-Бик. В районі Іллінівки, Степанівки та Русін-Яр 93-я бригада продовжує утилізувати російську піхоту у великій кількості. Ворожої важкої техніки на цьому тижні взагалі не було, бо шансу вижити у них тут немає. Перед тим, як продовжити розповідати про події на фронті, нагадую про збір, який ми вже другий тиждень, на жаль, не можемо закрити. Збір майже на фініші, але саме зараз він зупинився і доцілює лише 60 тисяч гривень. Це небагато, але саме ці гроші можуть стати вирішальними. 93-я бригада «Холодний Яр» щодня тримає лінію, поки ви тримаєте тил. Кожен донат – це не цифра, це чиясь ніч під обстрілами, чийсь ранок, який має настати. Будь ласка, не проходьте повз, навіть невеликий внесок може зрушити цей збір з місця і довести його до кінця. Разом дотиснемо, разом допоможемо вистояти. Усі реквізити в описі під відео. І продовжуємо по Добропільському напрямку. В районах Софіївки та Шахове без просувань росіян. Але вони дуже сильно тиснуть у районі Білицька, без успіху, несуть великі втрати. Покровський напрямок. Про сам Покровськ та Мирноград взагалі не буду нічого говорити, хай вже скажуть ті, хто вповноважений. Російський окупант вже на околицях Гришине, де їх вибивають наші безпілотники. Як ви бачите, на цьому тижні більшість відрізків у нас на лінії боєзіткнення без змін. І це набагато краще, чим би ворог проходив уперед. Мені здається, що російське командування почало жаліти та економити живу силу, яку ми так неслабо покосили. Зимою та весною вони вже не зможуть зробити якісь великі ривки та прорвати нашу оборону, бо неможливо постійно втрачати велику кількість живої сили і постійно проходити вперед. Гадаю, йде накопичення саме на літню каденцію, де російський терорист буде робити серію великих ривків, прорвати нашу оборону. Але це не значить, що до літа ми будемо засмагати на пляжі і чекати наступ. Кожен день ворог нарощує свої атаки FPV-дронами, ланцетами та молніями. Снаряди для їх артилерії та РСЗВ не скінчуються. Плюс додаються шахеди та балістика по енергетичній інфраструктурі. Б'ють по усім прифронтовим селищам.
Наприклад, у Дружківці на даний момент вже не одні сутки взагалі немає світла, газу, опалення та мобільного зв'язку. Я вже мовчу про постійні обстріли. Ось позавчора російський окупант обстріляв ринок у Дружківці в день, коли люди скуплялись. 6 людей загинуло і багато поранених. То не треба гадати, що саме ваш дім чи ОСББ якісь там терпіли з усього міста чи України. Є міста та селища, які вже практично місяць у повному блекауті. Не тільки електрики, а й тепла і зв'язку взагалі немає. Як виживають люди і не виходять на мітинг? Приїжджайте до нас і після візиту зрозумієте цінність в житті. А ми продовжуємо боронити нашу країну, допомагайте Збройним силам України і ми обов'язково переможемо, бо ми непереможні. Слава Україні, слава ЗСУ, слава волонтерам, а Путін – гандон.